Чимало жителів Павшина у неділю 21 серпня прийшли віддати голос за долю свого населеного пункту. Село Павшино, а також Жнятино, Нижньому Коробцю, Форношу, Чомунину, Серні, Баркасову, Пістрялову, Гаті, Чікушу та Горонді запропонували утворити об'єднану територіальну громаду із центром у селі Дерцин. Прийшла пропозиція для села Павшино з Дерцина, ті чи інші конфігурації з оточуючими населеними пунктами, створити об'єднану територіальну громаду в селі Дерц. Сьогодні загальні збори по процедурі громадське обговорення, які вони мають пройти. Спершу Іван Дем'янчук розповів присутнім про успіхи закарпатських населених пунктів після об'єднання. Зрештою, і це не вплинуло на позицію місцевих, які бачать село Павшино тільки у тандемі з Мукачевом. Мовляв, відстань до Дерцина набагато більше, ніж до міста. До того ж, там немає належної інфраструктури. Я проти об'єднання з Дерцинською громадою, тому що ми як продовження міста. Їхати мені у Дерцин за довідкою дитині в школу або мені за лікарняним – це нереально. Мені ближче до міста, 20 хвилин я в центрі міста. І я не розумію ці розклади. Я за те, щоб приєднатися до міста. Допустимо, до врача, мені краще піти в город. Наприклад, я до лікаря не можу попасти. Туди туйка немає, а не ще там. Проти приєднання. Бо з таким бюджетом, як має Павшино, ніхто не має, може похвалитися, як ми тепер маємо. І такі ж інфраструктуру, дороги. Осталася одна вулиця, що не заасфальтована. А подивіться в Дерцинах і в тих селах. Ліпше будемо з селом. Село як село. Вариш як вариш. Ну, до Дерцина то далеко. Проти, тому що село Павшино, як ми наголошували, що воно знаходиться під самим містом. Пів вулиці. Село, півгород. В основному всі наші діти, тому що в садику 20 місць всього. І діти наші ходять в садик. Школа тим більше. Школа лише початкова. Старші класи всі ходять у город. Я рахую так, що ми поки що залишаємося так в тому ж статусі, що є. Після довготривалої галасливої дискусії присутні своє рішення підтвердили офіційно і одноголосно відхилили пропозицію об'єднуватися із сусідніми селами у громаду із центром у селі Дерцин. Всі одноголосно були, ви бачили самі, проти того, щоб приєднатися до Дерцинської сільської ради і підтримати пропозицію щодо ініціативи приєднання до міста Мукачево. Як вважає директор Закарпатського центру розвитку місцевого самоврядування, рішення жителів Павшина логічне і цілком обґрунтоване. Я особисто не бачу як експерт потенціалу Дерцинської об'єднаної територіальної громади. Логічно бачення безпосередньо експертне і багатьох жителів по відчутті загальності, що вони знаходяться в зоні доступності міста Мукачево. Але враховуючи ці законодавчі нормативи, які немає як міста обласного значення, прийняли рішення очікувати законопроект і вже приймати спільно з містом Мукачевим про створення Мукачевської міської об'єднаної територіальної громади. За словами Івана Дем'янчука, законопроект про об'єднання з містами обласного значення вже розроблений. Його мають розглянути на сесії Верховної Ради вже восени. До того часу, як кажуть жителі Павшина, не прийматимуть жодних пропозицій про об'єднання із сусідніми населеними пунктами.